Зменшення кількості обстрілів військові пов'язують зі спекою, яка була останнім часом. Та хоч провокації поменшало, українські бійці постійно напоготові, адже вогонь російські найманці можуть відкрити будь-якої миті. Репортажі з зони бойових дій далі. Це так звана траса життя, дорога, якою з тимчасово окупованих районів Донеччини їдуть за пенсіями чи харчами. Траси охороняють українські піхотинці. Буває, обстріл починається, коли їдуть машини, то КПВВ їхні не закривається, і машини їдуть, і обстріл йде. А це то прикриваються, по суті, машинами, бо напряму, наприклад, туди не можна відповідати, бо ми можемо попасти в машину. Ну, гражданське. Якби тут в цьому не винні. До противника тут рукою подати. Ці позиції бойовики прострілюють відразу з кількох боків. Як там позиція, то есть вони б'ють перекрестным огнем, получается, оттуда и вдоль посадки и так дальше. Как себя ведут? Много провокаций с их стороны. То есть, особенно ближе к вечеру. Деякі ділянки доводиться перебігати, інакше ризикуємо потрапити під ворожий обстріл. Да, правильно, там надо скоренько. А почему? Потому что, я думаю, вы сами заметили, почему. Там простреливаются? Конечно. А из чего? Сейчас, тем более, снайпера работают. Сергій показує, як живе українська піхота, що готують, де їдять та які реліквії бережуть всією ротою. Ікону от нам передали волонтери з Єрусалима. От це всі рисунки дитячі з любов'ю передали воїнам і чекають нас вдома з перемогою. Даніл Снісар, Руслан Смещук, Євген Пахольчук, Ігор Щепет. Новини, телеканал Інтер.